Всім привіт! Як бачите, на вулиці похмура погода, і ця похмура погода не відображає того взагалі, наскільки похмурі наші з вами душі після вчорашнього вечора, після чергового катастрофічного вечора. Так що постараюсь максимально записати коротке відео на цей рахунок. Одразу такий спойлер, Нурі Шахін повинен піти в відставку. Однозначно, безумовно, без будь-яких але і так далі. Ну, сама історія, про що я вже неодноразово говорив, сама історія про те, що нібито Нурі Шахін класний тренер, вона вже дуже, дуже підозріло виглядала і ще на момент його призначення в червні, влітку цього року. На зараз, що ми маємо? Перший матч виїзний, перемога. Фенікс Любек навіть рахувати не хочу, це клуб регіональної ліги взагалі. Це любителі, фактично. Перша перемога, виїзна перемога, я маю на увазі саме Фенікс Любек. Друга перемога була в Брюгге, де виграли з рахунком 0-3, при тому Брюгге насправді набагато краще грав, ніж Дортмунд. І в тому матчі, в принципі, бельгійці би мали вигравати. Бельгійці! Ні, Борусія Дортмунд з її там мільйонними підписаннями. Модний Паскаль Грос, прекрасний Гірасі. Ні, цього не було. Мали перемагати бельгійців. Вони насправді пресингували. Вони, от на рахунок володіння м'яча не пам'ятаю, можливо, все-таки Дортмунд і вирівняв це володіння м'ячем за рахунок останніх хвилин, в першу чергу, коли вже Брюгге, в принципі, склав лапки і здався. Але як виграла Борусія тоді? Відбивалась. Потім вийшов Гіттенс на заміну. За рахунок там перший гол був рикошет, другий гол теж вдала дія. Все, гра зроблена. Чи це везіння? Ну, на мій погляд, так. Третій гол, навіть про нього говорити не хочу, Гірасі забив з пенальті, то вже таке там, по-моєму, навіть додатковий час був. От. В результаті між ними ще була нічия у Бремені 0-0, така ж сама ніяка, як і ці дві перемоги. Ну і що ми маємо на виході? Здається, 7 матчів, точно не пам'ятаю, ну, по-моєму, 7. Хоча це не настільки важливо. 7 матчів, із них 2 виїзних, я маю на увазі матчів. Із них 8 вже. Із них, з урахуванням вчорашнього, із них 2 перемоги над відверто слабкими суперниками. Так, одна була в Лізі Чемпіонів, але Брюгге все одно на цілу голову нижче, ніж Борусія Дортмунд. І то з везіння. Тому 2 виїзні перемоги, одна з них випадкова, одна нічия і теж могли програти Бремену. Все інше одні суцільні поразки. На вулиці вже буде листопад. Ще завтра. Гри як не було, так і нема. Хтось може сказати, ой, там купа травмованих, давайте не будемо і так далі. Ну, ні. Клуб рухається не в ту сторону, команда рухається не в ту сторону. Плюс ті речі, які декларував Нурі Шахін на своїй першій прес-конференції, про те, що він хоче атакувати через центр, про те, що він хоче будувати там гру через контроль м'яча і все інше. Вони Дортмунду не властиві. Не властиві генетично, перш за все. Плюс ці ідеї, ну, слухайте, контроль м'яча і контроль гри – це різні речі. Не обов'язково контролювати м'яч, аби грати в атакуючий футбол. Тим більше, хтось задається питанням, а як ти будеш будувати гру через контроль м'яча, якщо у тебе немає тих чи інших футболістів? Ну, ви надивилися на Гвардіолу, ну окей, я радий. Там про Брайтон багато говорили, що йому там нібито вдавалися якісь потужні побудови атаки і так далі. Хоча по факту він, по-моєму, зайняв те ж саме місце, що і Грем Поттер разом із Брайтоном. Якщо не нижче. Бо там або ідентичні показники, або навіть гірше у Дезербі. В результаті програли з великим погромом і ганьбою Штутгарту на виїзді, програли Уніону Берліну без шансів на виїзді, хоча рахунок 2-1 цього не відображає. Програли з рахунком Аусбургу таким же самим 2-1. Притом перші відкрили рахунок і нібито навіть перші 15 хвилин грали краще. Все, а далі команда розвалилася. Нурі Шахін не контролює гру, він не контролює роздягальню. Команда буде тільки деградувати, і поки що виходу я цьому всьому не бачу. І тепер виникає питання, а взагалі ви звільните Нурі Шахіна, а хто буде замість нього? І чому Нурі Шахін прийшов улітку? От вчора проскочила перед кубковим матчем інформація,
що насправді Дортмунд розглядав того ж самого Де Зербі в якості головного тренера, але відмовилися від цієї ідеї, оскільки вважали, що набагато краще буде Нурі Шахін. Свій пацан дошку, він там знає команду і так далі, і так далі. Тобто логічного пояснення цьому взагалі не можу знайти. При тому всьому моєму скептицизмі до того ж самого Де Зербі. Але людина успішно працювала в Італії. Здається, в Дженуа. Непогано працював у Шахтарі. В принципі, він як мінімум не провалився в Брайтоні, і при тому в Брайтоні у нього були багато цікаві ідеї, і про це багато хто писав, розповідав. Я не бачив просто жодного матчу Брайтона, аби там якось судити його гру. Камон! І ви вибрали Нурі Шахіна? Який в нього взагалі, на основі чого такий клуб, як Дортмунд, повинен брати тренерів? Ви маєте бачити чітку ідею, яка вже десь була реалізована. Де Нурі Шахін свої ідеї реалізував? В Анталіаспорі? Прекрасно, але він не доріс до рівня Дортмунда. Тому маємо ту всю ситуацію, яка складає на сьогоднішній день, а це, по-моєму, 7-8 місце. Я вже навіть таблиці не заглядаю. Було 7 перед попереднім туром, 7 місце в Бундеслізі. Я боюсь заглядувати в турнірну таблицю. Чим думають керівники? Як виник Ларс Рікен взагалі серед керівництва? Пам'ятаєте, той так званий, мною званий переворот, коли він виліз із Нізвідки просто. І тепер він взяв всі важелі правління в свої руки. І я думаю, далеко не в останню чергу і Едін Терзіч покинув клуб, бо там в травні чи в середині травня Ларс Рікен прийшов у команду керувати, і потім, дивіться, іде Марко Ройс, іде Мац Хумельс, і іде Едін Терзіч. Ось і вся історія. Так що клуб розвиватися не буде. Подивимося, в суботу буде матч із Лейпцигом. Суперником мінімум непростим. Єдиний плюс, команда проводить його вдома, тому, можливо, є певні надії і сподівання, але не знаю. Я, чесно кажучи, в них не сильно вірю, поки що команда деградує. Так, останні років 10 клуба є нещасливий місяць, і він називається жовтень. З нього починається купа травм, з нього починається оця серія невдач, яка нібито із закінченням жовтня, можливо, може припинитися. Хотілося б вірити, але не вірю я в Нурі Шахін. Як в нього вірить керівництво. Між іншим, Нурі Шахін майже в усіх своїх інтерв'ю ніколи не бере вину на себе. От він якось так, нібито в одному інтерв'ю він сказав, що він помилився, я маю на увазі матчі із Реал Мадридом, де він там проводив заміни, і сказав, що так, це моя помилка. А на тому все інше він не розуміє, чому так. Він говорив, він не розуміє взагалі, хто винен, то гравці йому не такі, то іще щось. Але один тренер приходить, наприклад, в клуб, той же самий Себастьян Хьонес, свіжий приклад, прийшов у Штутгарт, який йшов на дно, він його врятував на стикових матчах взагалі, він мав вилітати в другу Бундеслігу. І на наступний сезон він робить його другим із кількістю очок більшою, ніж у Борусія претендувала на чемпіонство. Він набрав 73 очка із своїм Штутгартом. І з гравцями, яких взагалі ніхто не знав. Хто такий Юндав був до цього моменту? Гіресі. Гіресі я ще пам'ятаю по Кьольну трошки, і то. Знаєте як. Чув прізвище, там бачив декілька ігор, тому все. От такі от історії. Так що подивимося. Сьогодні, між іншим, дуже велика купа цікавих матчів, я вам раджу подивитися. Це і Кубок Німеччини, і Кубок Англійської ліги, там, по-моєму, Тоттенхем, Манчестер Сіті, той же самий Брайтон при тренері, забуваю його прізвище, Хюрцелер із Сан-Паулу, який буде приймати Ліверпуль. Арсенал не пам'ятаю, з ким грає. Буде на що глянути. В Кубку Німеччини Майнц приймає Мюнхенську Баварію. Інших не пам'ятаю, можливо, допишу вам ось у це відео. Так що такі справи, любіть футбол. Він не завжди буває приємним, якщо ти вболіваєш за якусь певну команду, але коли команда виграє, то дарує прекрасні емоції. А вам бажаю сонця, тепла і мирного неба.